Ну що ж, всім бажаю здоров'я, панове, солдати, сержанти, офіцери. Своє привітання з новим 24-м роком. Хочу розпочати з головного. Нехай він буде переможний для нас всіх. Щоб усі були здорові, у ваших сім'ях все ладилося. Всі прикрощі нехай забере з собою 2023 рік. А у 2024-му, щоб все вдалося. Нехай збудуться всі найзайповітніші мрії. Слава Україні! Козацького здоров'я! Надійних друзів! Швидкої перемоги! Божої опіки! Сімейного благополуччя! Успіхів у починаннях! Незламної волі! Буковина, вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим Роком! Бажаю вам всім мирного неба! Снова здоров'я вам та вашим родинам! Незламної віри у себе і своє найближче оточення! Бо немає нічого ціннішого в цьому житті, ніж надійне плече побратима! Хай прибуде мир у ваші домівки і ваші серця, здійснення усіх мрій, а найголовніше – це перемога. А ми зробимо все, щоб ці побажання здійснилися. Все буде Україна. Слава Україні!